освіти за цієї місії. Це в першу чергу наше з вами єднання. А в другу чергу це перевірка нашої грамотності. Ми про це з вами говоримо щодня. Національної єдності. Сьогодні у нас попереду багато включень, і у нас попереду, звісно ж, найголовніше цей момент незабутнього, несамовитого єднання в процесі написання тексту. Хто ж написав цей текст? Ви, можливо, вже знаєте з соціальних мереж, якщо ні, я з величезним задоволенням скажу. Авторка цьогорічного тексту – українська письменниця і режисерка, членкиня українського ПЕМу Ірина Цілик. Здати поміститися до розмірів валізи. Всі ми тепер вчавники знаємо ціну великих переселень. Та головне – це місце сили і пам'яті роду. З нього черпали снагу твої попередники, перемелені жорнами темних часів, війнами, репресіями, боротьбою з двоголовою гідрою. Їх ламали, а вони билися за право вижити і зберегти собі свій Був тяжкий чи ні? Не був тяжкий? Як написали, як думаєте? Добре чи не добре? Добре, сподіваємося. Добре? Сподіваємося. Добре, дякую. Я не полювалася, я не встигала писати. Я не писала. Особливо, коли важкі, дуже великі слова. Речення такі об'ємні.